siamo lenti. Лягає. А ну подивися, двері нормально закриті? Вроді так. Бля. Дійсно попробуй. Ще замерзне нахуй. Наче все. Да? Угу. А я в свою норку поліз, блядь. Піщера. Що, що? Кажуть, які жінки не хватають. Жінки? У кого жінка, у кого ще ні. Кажу, в кого вже жінка, в кого ще ні. Чому ніякі таке? Не прижать б тебе. Ну да. Ну да. Колись буде жінкою.